Полювання. Нам малим дуже хотілося піти з батьком на полювання. Ми з нетерпінням чекали того часу, коли буде відкрито зимовий сезон, щоб взяти в ньому безпосередню участь. На відкриття збиралися всі мисливці нашого невеличкого села, а їх сходилося чимало, бо тільки у нашому дворі було три рушниці – одна у батька і дві в діда Михея. У перший день відкриття зимового сезону полювання дітей не брали. Ішли тільки дорослі, бо то був особливий день. Сходилися усі до нашого двору, а потім глибоким снігом хто на лижах, а хто і так, чим чекували через город до лісу. До цього дня ми готувалися заздалегідь. Допомагали батькові крутити з газети тоненькі паперові трубочки, один кінець яких закручували. Потім, коли їх було накручено вдосталь, топили на плиті в невеличкій консервній банці олово і розтоплений метал тоненькою цівкою вливали в ці паперові посудини, в яких він застигав. А тоді батько великими ножицями різав ці металеві соломинки на мілкі кусочки. А тоді уже над ними чаклували ми з братом довгими зимовими вечорами. Звичайно, після того, як було вивчено всі уроки. Знаєте як? Ні? Ну тоді розповім. Ось ці маленькі металеві частинки висипали на стару велику сковороду. І невеличкою прасочкою, досить важкою для наших дитячих рученят, вкачували їх до круглої форми, щоб вийшов справжній дріб, такий, як продавали в невеличкій мисливській крамниці, до якої батько інколи брав і нас. Його, звичайно, можна було б і придбати, але то було не так цікаво. Кожен мисливець повинен був мати щось своє, не таке, як у всіх. Та й нам було цікаво і крутити трубочки, і топити твердий метал, і спостерігати, як він потім під тиском наших дитячих рученят із квадратних кусочків ставав круглим і гладеньким. В магазині батько, пред'явивши свій мисливський квиток, купляв пижі картонні й суконні, капсулі й порох. Коли випадав сніг, а його в роки нашого безтурботного дитинства було стільки, що ми малі ходили вулицею як тунелем, то батько починав нам майструвати для походу на полювання широкі мисливські лижі. Спочатку він вистригував із липи широкі дощечки, з одного боку їх загострював, а потім загинав. У великому казані на плиті кипіла картопля, у яку батько струмляв витисані дощечки, і коли вони там добряче розпарювались, він починав їх загинати. Гнути треба було обережно, аби не зламати, бо тоді вся робота пропаде. А нам дуже хотілося мати саме такі широкі мисливські лижі, щоб по глибокому снігу піти в ліс з батьком на полювання і поганяти зайців та лисиць. Перед виходом слід було до блиску вичистити рушницю. І ми з братом довгим шомполом, на один кінець якого батько прикручував невеличку ворсисту щіточку, по черзі чистили стволи. А батько час від часу перевіряв, чи так ми почистили, як потрібно. У батька була двостволка 16-го калібру. І як ми раділи, коли батько давав нам зробити по одному пострілу. Але це було тоді, коли полювання було вдале. З вечора в суботу старалися лягти раніше спати. Навіть вечірню казку не дивилися, щоб в неділю проснутися раніше за батька, бо як тільки проспиш, то так і знай, що плакало твоє полювання. За вікном була ще ніч, а ми, проснувшись, навпомацьки одягалися і вже тоді у повній бойовій готовності сиділи і чекали, коли ж накінець-то проснеться батько і дасть нам сигнал до виходу. Тоді ми швиденько натягували на себе теплий одяг, вив'язані мамою рукавички,
Ногами зацибували в завеликі вбиті валяночки і прожогом вибігали на засніжене подвір'я, де вже на нас чекали зроблені вчора липові лижі. Ми прилаштовували їх на валянки і разом з батьком ішли до лісу. Батько попереду прокладав широку лижню, а ми вже чимчикували за ним. Лижі легко шаргали по сріблястому снігу. Мороз щипав наші щічки і кирпаті носи, але ми щосили налягали на саморобні дерев'яні палиці, аби не відстати від батька і не почути його кепкування над нами. Дійшовши до лісосмуги, ми ділилися на дві команди. До першої входили батько і його двостволка 16-го калібру, а до другої – ми з братом. Батько залишався на початку посадки, а ми з братом ішли в її кінець. А потім починали виганяти з нір зайців і лисів. У наших руках було по дві консервних банки, якими ми вистукували одна об одну і викрикували все, що нам приходило на думку. Зайці, зачувши такий репет, як ошпарені, вискакували зі своїх нір і з усіх ніг утікали від нас. А на тому кінці посадки їх чекав уже в засідці наш батько. І як тільки вони потрапляли в його поле зору, він починав палити з рушниці. Почувши перші постріли, ми переставали репетувати й по глибокому снігу, продираючись через чагарники, на випередки кидалися бігти до батька. І як ми раділи, коли батькові вдавалося підстрелити зайця чи лиса, бо тоді він дозволяв нам зробити по одному пострілу. Мішенню в нас була відрова жестяна банка з-під яблучного повидла, яку ми заздалегідь брали в мами, за що потім отримували від неї на бублики. Бо вистріливши в цю мішень, робили з неї справжнісіньке решето. І вона була геть зовсім непридатна для посадки в ній китайської рози. Проте бабця наша знаходила їй застосування. Вона складала туди гусячі яйця, пересипаючи їх зерном, щоб краще зберігалися. Скільки адреналіну ми отримували від того полювання. Повертались додому червонощокі, веселі, зліплені з снігу з лижами на плечі, бо брохання по глибокому снігу доставляло нам більше задоволення, ніж крос на лижах. А вдома нас чекав пахучий наваристий борщ, вареники з солодким сиром і висмаженими до хрусту шкварочками, пінисте парне молоко і ще теплий хліб з полуничним варенням. За обідом ми на випередки розповідали мамі, як ми ганяли зайців, як стріляли з рушниці батькової, а мати, слухаючи наші нехитромудрі дитячі розповіді, розвішувала над грубою наш мокрий одяг, щоби просох від снігу. І її очі світилися ніжністю і любов'ю до нас.